Як готуватись до школи? Можна книжки спалати, рюкзак, учебники. А книжки які потрібні? Ну, книжки потрібно до уроків писати. В книжках писати? Угу. В книжках треба писати? Ну, так. Да. А зошити тоді навіщо? Зошити? Ну, не знаю. Ти ще не готувався до школи? Ні. А хочеш піти в школу? Ні. А чому не хочеш? Просто боюся. Боїшся? Угу. А чому тобі страшно? Просто боюсь, мама не буде кричати. Хто? Ну, фото, яке я твої хочу. Як готуватись до школи? Треба купити рюкзак, зошити і вчитися. А потім йти за школу. А вчитися треба десь до школи ще, так? Так. Да. А де тоді вчитися? Дома. Дома? З батьками. А ти вчишся? Так. Да. А що ти вчишся? Я цифри починаю писати і по складах писати. Вже вмієш? Да, вчуся. А ти собі рюкзак уже вибрала? І ще ні. А книжки які знаєш, будеш брати? Мама мені купить другі книжки. Інші книжки? А які? Купи з наукою. З наукою? Да. А що там буде за наука? Наука – це така, що можна де гулятися, що не можна їсти, що не можна трогати. Оце наука. А що другого не можна брати, то людині не треба, то може отруйним бути. І це така наука. Як у житті, і так тут. Надо рюкзак і надо всі книжки тут складати, і йти до школи. А книжки які треба складати? Учебні. Що в них там написано? Слова. Які би ти туди поклала книжки в рюкзак? А читати книжки які любиш? Я люблю читати букварі. Про що? Букварі. Букварі? Так. А зошити потрібні? А іграшки потрібно брати? А чому? Тому що не час їм гулятися. Що би ти ще взяла з собою? Ручки. А для чого ручки? Записати. Як готуватись до школи? Треба прописи писати, букви вчити, цифри. Ти все це вмієш вже робити? Угу. А до школи коли підеш? Ну, на нас перейде садик Дід Мороз, а потім я вже йду в школу. А хочеш в школу піти? Угу. А чому тобі хочеться в школу піти? Бо я хочу вчитися. А в садочку ти не вчишся? Вчусь. А що тобі в садочку не так? Ну, все так. Мені все так, тільки... В школу цікавіше ходити, угу. Так? А що треба брати з собою в школу? Рюкзак. І ще і зошити, і щось, щоб писати, так? Угу. Ручки, олівці, так? Іграшки можна брати, так? Угу. Точно можна іграшки брати? Угу. А що ними можна робити в школі? Іграшки. А ти вже маєш рюкзак в школу? Ну, у мене вже є рюкзак. Невеликий. А новий хочеш собі ще? Угу. Який би ти собі вибрав? Із якоюсь машиною.
з якимось там малюнками.